На татамі – юні спортсмени. Загалом 149 учасників віком до 17 років. Усі вони зібралися на традиційний турнір із дзюдо, присвячений Івану Прищепі, родоначальнику цього виду спорту на Дніпропетровщині. Пишається юними учасниками турніру вдова видатного спортсмена Надія Прищепа. Незважаючи на такі обставини, вони всі знаходяться в такому тонусі, вони прагнуть боротися і перемагати. На змагання завітали спортсмени з 9 областей України та столиці. Всі вони досить високого рівня підготовки, підкреслив президент Федерації дзюдо Дніпропетровської області Григорій Король. Безумовно, корективи вносить війна, тому що наш турнір є досить популярним. Він традиційний, ви вже чули, що він проводиться в 34-те. І, безумовно, це скорочує кількість учасників. Буває так, що заявились, а потім не приїжджають в зв'язку з тим, що якісь обстріли. За словами головного судді змагань, до війни цей турнір збирав на татамі кращих дзюдоїстів із інших країн, таких як Азербайджан, Грузія, Туреччина. Я, як головний суддя, сподіваюся, що ми далі побачимо в рейтингі учасників цього турніру на Олімпійських іграх, на чемпіонатах світу і Європи. Найкращих визначили у 9 категоріях. Переможцем у вазі до 55 кілограмів став Аркадій Білоус. Хлопець приїхав на змагання з Києва. Дзюдо займається 9 років. Спортсмен ділиться враженнями від завершального бою. Я дуже задоволений. В фіналі не дуже був сильний, я за 20 секунд його переміг. А от Артур Сушко з Кам'янського посів перше місце у ваговій категорії до 66 кілограмів. Я бросив 4 рази, важко було. Дуже гарні змагання. Переможці турніру отримали кубки, іменні медалі та дипломи. Оксана Ващенко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».